Від 12 лютого, друзі, в Польщі будуть нові зміни. І що ж зміниться для нас із вами, і також доколи продовжиться карантин в Польщі, зараз я вам розповім. Тому далі дивимось у відео. Багато блогерів вже, друзі, знімали подібні відео, адже ці зміни ще були прийняті близько 5 лютого. Ну і, звичайно, входять вони в дію від 12 лютого. Тому саме сьогодні я і вирішив зняти для вас це відео, щоб ви дізналися, які ж будуть зміни і доколи продовжився карантин. Ну що ж, друзі, від 12 лютого до 26 лютого буде продовжений карантин в Польщі. Тобто, що ж зміниться в цей період? Наразі все залишається те саме відкрито, що і було до цього, до сьогоднішнього дня, і плюс до цього будуть готелі відкриті на 50%. Тобто зможуть приймати людей на половину місткості готелю. І також, якщо в готелі знаходиться ресторан, то він і надалі буде закритим. Відкриваються, друзі, також театри, кінотеатри, філармонії. І доступна кількість місць буде там також не більше 50%. Відкритими будуть басейни, але знову ж таки аквапарки будуть закриті. Гірськолижні курорти також будуть відкритими, ну і там в принципі відкритий доступ, тому я точно думаю, що там ніхто не буде рахувати кількість осіб, які там перебувають. Також приємна новина для вболівальників, хоча я думаю, українців є мало вболівальників, адже ми приїжджаємо в Польщу заробляти. Ну, але для вас така інформація, якщо ви працюєте в тому напрямку, в тій сфері, що там також кількість вболівальників на будь-якому виду спорту може бути присутня не більше 50%. Спортзали, друзі, і надалі залишаються закритими. І також ресторани. Ну, для людей, які там працюють, або ж планували працювати, або ж ще очікують на роботу, то вам хотів би повідомити, що і надалі поки що, до 26 лютого, ресторани залишаються закритими і діє тільки достава або ж їжа на винос. Ну що ж, друзі, так як ви бачите, що карантин продовжили до 26 лютого, то ви собі вже можете розраховувати, що ваша віза робоча також або ж карта побиту буде автоматично продовжена до 26 лютого і переживати поки що не потрібно. Ну і також для тих, хто заїхав до 14 березня, для вас також все продовжується до 26 лютого. Ну а там вже будемо бачити 25-24 лютого, які будуть нові обмеження або ж що знімуть зі старих обмежень, і послаблення, які будуть. Тому для того, щоб слідкувати за цією інформацією, обов'язково підпишіться на канал. Також не забувайте запрошувати своїх друзів в нашу спільноту у Вайбері, в якій вже майже 1000 осіб, які діляться своїм досвідом відносно перебування на території Польщі та інших країн. Як перетнути кордон, хто перетинає кордон, що для цього потрібно, ну і так далі. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До наступного відео.